У мистецькому корпусі два класи хореографії. В одному із них учениці 7 класу вивчають рухи на пуантах. Урок проводить завідувачка відділу хореографії Світлана Рудак. Вона розповіла, де займалася з дітьми раніше. Ми займалися в приміщенні ліцею. Там теж є невеличкий клас. Ну, було незручно, бо клас не дуже був підготовлений. Довго чекали таке гарне світле приміщення, обладнане спеціальними хореографічними верстатами, а також зеркалами, щоб діти могли повноцінно займатися таким мистецтвом, як класичний танець. У класі рисунку малює дев'ятикласниця Тетяна Гулич. Класи світлі, просторі, є багато світла, нові мольберти, крісла, все нове. Також у корпусі обладнали клас живопису та композиції, розповідає завідувачка художнього відділу Наталія Журавель. Є окремо мольберти для рисунку, окремо мольберти для живопису. Також є планшети, на яких діти теж можуть займатися. Ну і меблі, де можна поскладати весь інвентар. У нас раніше не було таких умов, не було умивальників, а зараз в кожному класі знаходяться умивальники, є тепла вода. І дітям зручно зразу, коли вони з фарбами займаються, зразу помити після себе все необхідне. Мистецький корпус зробили на території шкільної майстерні. Там добудували другий поверх, каже заступниця директорки Тернопільської школи ліцею номер 21 Анжела Ліпська. Колись була звичайна майстерня, а саме в цьому залі був гараж. Будівництво корпусу почали торік, у вересні, розповіла директорка школи ліцею номер 21 Марія Гудима. Сьогодні в нас в цілому в ліцеї навчається 840 учнів. З них 280 здобувають мистецьку освіту. І саме ці діти будуть мати можливість приходити сюди. Ми маємо зараз приміщення загальною площею понад 500 квадратних метрів. Окрім того, що збудоване це приміщення, нам дуже приємно, що ми його повністю наситили всім обладнанням. Марія Гудима каже, на облаштування мистецького корпусу витратили 6,5 мільйонів гривень. З них більше 4 мільйонів – кошти з фонду регіонального розвитку. Ще близько 2 мільйонів гривень – гроші з бюджету громади. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.